Samsung – це найбільший виробник смартфонів у світі. Компанія випускає широкий спектр смартфонів від бюджетних моделей до флагманських пристроїв, а також… Так, стоп! Ми ж це вже бачили. Пройшов рік. Що нового? Ми знову на зв'язку і сьогодні у нас на порядку денному гарячі новинки 2024-го від Samsung. Перш за все, слід сказати, що сьогодні ми побачили, навіть мали змогу спробувати нові Flip 6, Fold 6, Watch 7 та нові навушнички. Найцікавіше – убер-флагмани Samsung зі складаними екранами Flip та Fold. Шанувальники інновації, готуйтеся, тепер ми маємо ідеальні форми і більш витончений дизайн, а у випадку з фліпом ще й сміливі акценти кольорів біля удосконалених камер. Flip 6 залишається вірним своєму компактному дизайну, який зручно поміщається в кишені. Оновлений зовнішній дисплей робить доступ до інформації ще швидшим та зручнішим. Цей смартфон загалом поєднує в собі елегантність ретро-телефону з передовими технологіями. У складеному вигляді він легко поміщається в кишені, а розкривши його, ви отримуєте величезний дисплей для комфортного перегляду контенту. Ось тільки декілька фішок, які роблять його унікальним. Вдосконалена селфі-камера на 10 мегапікселів, подвійна основна камера, 12-мегапіксельний основний датчик та 12-мегапіксельний ультраширококутний. Для тих, хто прагне вести активний спосіб життя, створені Galaxy Watch 7 Ultra. Цей розумний годинник не лише стильний аксесуар, але й ваш персональний помічник на шляху до кращого здоров'я. Він став трендово квадратним, але зберіг фірмовий самсунгівський круглий безельце, максимально топова і крутезна модель, що додає експіріенсу. Тепер годинник вимірює тиск, рівень стресу, кисень в крові та робить ще й електрокардіограму. Samsung Fold 6 – це інноваційний смартфон, як і його попередники, поєднує в собі елегантність планшета з компактністю смартфона. Його величезним дисплеєм неважко зануритися у світ безмежних можливостей. Можна працювати з кількома програмами одночасно, дивитися улюблені фільми на великому екрані, грати в ігри з неймовірною графікою. А нові функції генеративного інтелекту просто вражають. Особливо мені до подоби стала генерація малюнків за допомогою функції ескіз на фото. Я залипнув хвилин на 3. Також вдосконалили і інших асистентів зі штучним інтелектом. Ось лише деякі переваги цього смартфону. По залізу. Процесор Snapdragon 8 Gen 3 для Galaxy гарантує плавну роботу та високу продуктивність. А 50-мегапіксельна камера зробить приголомшливі фото та відео. Друзі, під цим роликом є спеціальне посилання. Переходьте за ним, робіть передзамовлення і отримайте додаткову вигоду в 1000 гривень на додачу до всіх інших акційних механізмів. Навушники Buds 3 Pro у плані дизайну сильно відрізняються від попередників. Це форм-фактор з довгою пласкою ніжкою, який дав змогу встановити збільшений акумулятор і додати простір для додаткових компонентів. Кейси для них теж тепер нові з прозорою верхньою кришкою і стильними чохликами. Що стосується характеристик, то Buds 3 Pro постачатиметься з розумним активним шумодавом ANC, Bluetooth 5.4 та 24-бітовим передаванням звуку з частотою 96 кГц, захистом зі стандартом IP57 і автономністю аж до 30 годин. Друзі, як підсумок, всі ці штукенці, які ми сьогодні побачили і показали вам, це не просто гаджети, це інноваційні технології, які роблять наше і ваше життя кращим. Все, як ми любимо, просто вражаюче, дивовижно, революційно, досконало. На цьому поки все. Мирного неба. Будемо на зв'язку. Па-па!